Для начатия бала ожидали сестру. Она явилась наряженная с большим вкусом. Она была хороша, и все на нее смотрели. Так писав про свою сестру Марію в юнацькому щоденнику Григорій Павлович Галаган. Образ найвродливішої представниці роду Галаганів зберігають декілька портретів з музейних фондів. Одним з них є акварельний портрет Марії у національному вбранні авторства Івана Нечаєва, датований 1840 роком. Портрет поєднує у собі виразні ознаки національного і модного романтичного вбрання. Найяскравіший елемент у цьому сенсі – сорочка традиційного для українського строю білого кольору з червоною вишивкою чи її імітацією. Крій рукава прикметний для романтичної сукні. Найоб'ємніша його частина, виконана з напівпрозорої тканини, перенесена ближче до ліктя. Поясний одяг портретованої – картата запаска та червона спідниця зображені частково. На голові у Марії Павлівни вінкоподібний убір, ймовірно, кибалка. Ззаду він прикрашений стрічками та штучними або живими квітами. Схожі знаходимо у відомих ілюстраціях жіночого убрання Опанаса Шафонського. Григорій Галаган був у захваті від вбрання сестри і залишив нам цінні рядки про нього в своєму щоденнику. Вчера живописец начал снимать с сестры портрет акварелью для меня в малороссийском костюме. Я не могу хладнокровно смотреть на этот костюм, как он мне приятен. З того ж джерела дізнаємось про те, що це вбрання власниця одягала на бал маскарад. Вечером мы были у Барковских на маскараде. Сестра была одета малороссийской девкой. Ах, как ей шел этот костюм! Подібні практики вдягання національного костюму свідчать не лише про етнічну ідентифікацію українського тогочасного дворянства, але й стійку модну тенденцію на народне вбрання.